Як впорядкувати вивіски та вберегти історичну частину Тернополя від нав'язливих рекламних банерів? Чи потрібно погоджувати встановлення рекламних вивісок з Тернопільською міською радою та чи штрафуватимуть порушників? Відповіді на ці запитання спробуємо знайти сьогодні у програмі «Тема дня». Кажу вам доброго вечора та відрекомендую гостей нашої студії. Тож поруч зі мною Юрій Дайнека, начальник управління стратегічного розвитку міста Тернопільської міської ради. Юлія Ковальчук, координатор громадської організації «Центр UI» у Тернопільській області, та Микола Чайковський, рекламіст. Доброго вечора. Вітаю вас. Отож, давайте, власне, спочатку спробуємо розібратися, в чому різниця між рекламою та вивіскою, тому що з реклами ми отримуємо кошти до міської казни, так, якщо не помиляюся, а вивіска – це лише просто повідомлення про те, що тут надають ті чи інші послуги. Тут, власне, різне законодавство, різні повноваження органів влади. Абсолютно правильно ви сказали, що вивіска – це є мала архітектурна форма, яка розміщується на фасаді будинку чи будівлі, яка не може бути розташована на незавершеному будівництві, яка має площу не більше 3 квадратних метрів. Відповідно, вивіски отримуються, погодження на даний момент отримуються органами місцевого самоврядування, надаються вони, ці погодження сьогодні, ці погодження надає управління архітектури Тернопільської міської ради, вони даються безкоштовно, видаються якраз заявникам цих документів. Тобто всі, хто хоче, всі їх можуть встановити? Абсолютно вірно. Ну, ось ми бачимо, як в місті, так щойно була коротенька від інформація, як розміщені ці вивіски, хтось так в різних кольорах, в різних формах. І, власне, це, на думку громадськості, десь не зовсім гарно виглядає. Юля, ну, тобто, я знаю, що ваша громадська організація підняла це питання, знаю, що це питання вирішується в багатьох інших обласних центрах. Власне, яка ваша позиція, що можемо з цього приводу сказати, які звернення є до органів влади та рекламістів, підприємців щодо того, аби вони дещо чи обмежили, чи впорядкували ці вивіски? Сьогодні ми якраз в міській раді проводили публічну консультацію з усіма зацікавленими сторонами, які є. Це бізнес, це рекламні агенції, це громадські організації, мешканці, влада. Для того, щоб знайти спільні позиції, щоб почути позиції кожного, для того, щоб міська рада, коли буде приймати остаточне рішення, щоб вона могла зважити позиції всіх сторін. Ми, власне, хочемо запровадити цю практику. Щодо вивісок скажу, що... Ну, ви як активіст, позиції... громадянка, тернополянка, так вам заважає, вам так десь ріже око те, що... Так, насправді так. Я скажу, що насправді проблема з вивісками, які дає результати за собою, які несе наслідки. Це, по-перше, спотворення історичного середовища міста. Це зниження туристичної привабливості міста, бо коли гості міста приїжджають до Тернополя, вони бачать перед собою дуже багато нав'язливої реклами, різнокольорових вивісок, які не є органічними між собою, які не відповідають абсолютно фасадам будинків і так далі. Також самовільне розміщення вивісок, воно призводить до руйнації фасадів будівель. І це справді дійсно несе за собою багато проблем. І ми вважаємо позицію нашої громадської організації і взагалі громадських активістів в тому, щоб потрібно шукати спільні шляхи вирішення цієї проблеми, залучати всіх сторін для того, щоб сформувати нові єдині правила, які будуть регулювати розміщення вивісок в Тернополі. Так, може бути так, обмеження, може бути так, взагалі ліквідація, може бути їх уніфікація чи зміна кольору дизайну. Я хочу запитати, пан Микола нам скаже, як людина, яка працює з рекламою, виготовляє, так і на цьому заробляє. Тобто для вас отакі рухи здаються десь небезпечними в плані того, що, можливо, деякий тиск чи таке інше, чи навпаки, як стимул до того, а як можна зробити рекламу такою, щоб і місту не заважала, і підприємцям, бізнесменам допомагала? В першу чергу, я на рекламу дивлюся більш з художньої точки зору і з тієї точки зору, що це моє місто, і я би хотів, щоб воно було красивим. Власне, тому, коли до мене звертається людина з тим, щоб допомогти їй з рекламою, я стараюсь переконати людину, щоб ця вивіска була красивою і щоб вона гармоніювала з тим, де вона висить, з навколишнім середовищем. Відповідно, якщо це історична частина міста, щоб вивіска пасувала до історичної частини міста. Але деякі підприємці кажуть, ні, я хочу таку зелену чи фіолетову, і мені байдуже, тому що це колір мого магазину, мого бренду, і мені все одно, я маю право. Правда ж? Ну, вони мають право. Ну, в першу чергу, потрібно в будь-якому випадку спробувати переконати людину, але допоки в нас немає такого регламенту, який обмежує ті чи інші кольори, чи форми вивісок, чи розміри. Тобто якісь естетичні поняття можна ігнорувати.
Ну, ваше бачення зараз в центрі Тернополя, як так художника, так це нормально, що так багато такої різнокольорової реклами, і вона одна на одній? В будь-якому випадку ні, тому що, в першу чергу, тому що це історичний центр міста, і тут не можна собі дозволяти просто, скажімо, забруднювати фасади зайвим. Стосовно того, як я це бачу з точки зору рекламіста, я думаю, що багато кому з рекламістів це не сподобається, тому що в них є певний сегмент, в якому вони працюють, і, можливо, їм не зовсім комфортно буде переходити в щось інше, тому що історичний центр міста буде вимагати не зовсім класичної реклами, не зовсім світлових вивісок, не зовсім простих банерів. Я думаю, банерів. Що навіть рекламні агенції мають якихось вже відомих брендів, так шаблони, так, яких десь просто можна там переробити, перемалювати, і це вже додаткова робота, якщо щось треба буде змінювати, міняти. Ну, хоча, якщо просто змінимо форму, колір, назву, це знову додатково гроші до вас прийдуть, щоб поміняти ці вивіски, які не підходять. Я хочу, щоб ви послухали думку ще одного громадського активіста і, власне, далі прецедент з Івано-Франківською міською радою, як вони намагалися це вирішити і щось з того вийшло. Думаю, що ситуація у нас є практично неконтрольована і вона дуже псує зовнішній вигляд нашого міста. Особливо, якщо говорити про історичну центральну частину його, то тут вивіски би здалося впорядкувати в першу чергу. Для того, щоб місто мало охайний вигляд і в нас залишилося не так багато якихось історичних будівлей, архітектурних таких пам'яток. І вони зараз захаращені рекламою, тому візуально потрібно би було це внормувати. Я впевнений, що це не буде просто, але в нас є приклад Івано-Франківська, де також були введені отакі норми регулювання зовнішньої реклами. І з часом все-таки підприємці були змушені змінити свою зовнішню рекламу. За перший тиждень перевірок інспекція з благоустрою виявила понад 200 порушень щодо вимог розміщення зовнішньої реклами в Івано-Франківську. 1 липня закінчився піврічний термін, який влада дала підприємцям, аби вони привели їх до ладу. Директор департаменту житлової, комунальної політики та благоустрою Михайло Смушак каже, наразі тільки 10% франківських вивісок відповідають стандартам. Якщо брати по приписах, які складено муніципальною інспекцією, то теж є більше 200 таких виявлених порушень. І відповідно всі вони йдуть на демонтаж і так само на власники складаються протоколи про адміністративні правопорушення, а це відповідно в більшості це є юридичні особи, це є від 750 до 1000 відповідно 700 гривень. Тобто це є немалий штраф, який власники так само зобов'язані будуть сплатити, оскільки вони порушили правила благоустрою міста Івано-Франківська. В разі порушення комунальники складають припис та дають 3 дні, щоб підприємець виправив ситуацію. В іншому випадку примусово демонтовують вивіску та забирають її. Зробити вивіску естетично привабливою та з власною ідентичністю підприємцям допомагає платформа «Тепле місто». Зокрема, безкоштовно розробляє для них візуальну пропозицію правильної вивіски. Координатор програми Аліна Букіна каже, за 3 роки діяльності програми виготовили понад 150 макетів. Ми розробляємо макет, розробляємо візуалізацію, показуємо її підприємцю і віддаємо вже на власний розсуд. Підприємець звертається до виробників, які йому цю вивіску можуть виготовити. Дуже часто підприємці реалізовують за нашими рекомендаціями точно вивіски, іноді додаючи своє. Відповідно до порядку розміщення в Івано-Франківську заборонено встановлювати вивіски на фасаді вище 1-го поверху, закриттям огорож балконів, архітектурного та скульптурного декору фасадів із закриттям вікон, вітрин чи дверей на понад 50% та у вигляді світлових табло або бігових стрічок. Їх розміри повинні відповідати архітектурі фасаду та не виходити за межі будівлі. У прокуратурі кажуть, таке рішення виконкому – втручання в підприємницьку діяльність суб'єктів господарювання. Вивченням законодавства встановлено, що вказане рішення виконавчого комітету є незаконним, оскільки воно суперечить вимогам законів України про рекламу, також про охорону культурних спадщини. Визначеними законодавчими актами не передбачено обов'язку суб'єктів господарювання виготовлення
проєктів, дозволів на розміщення вивісок чи реклам. Ну, ось бачимо, що Івано-Франківська міська рада начебто хотіла зробити добру справу, впорядкувати рекламу, певні правила встановила. Далі отримала позов, так, від прокуратури до суду, і суд скасував рішення Івано-Франківської міської ради щодо цього рішення, аби втручатися так в рекламу. І, в принципі, аргументували тим, що це перевищення органу місцевого самоврядування своїх обов'язків. Тобто зараз в нашому випадку ми маємо такий прецедент. Захотіли впорядкувати, щось зробити, і от бачимо, суд заборонив. Які в нашому випадку можуть бути, так, допомогти впорядкувати, розуміючи, що закон не дозволяє? Ну, зразу кажу, це все українська проблема, і фактично всі міста в Україні, або їх більшість, почали б вирішити цю проблему самостійно. Ну, Львів, Одеса, Одеса, Київ, Львів, звичайно, особливо історичні міста, які мають історичні центри, мають. Тобто вони, перш за все, взяли за цю проблему, тому що вивісками і рекламою саме історичні центри були знищені в багатьох випадках. Тернополі трошки інша ситуація. В нас немає такої великої кількості історичних будівель, хоча їх є більше 100, які відносяться до культурної спадщини. На них також зараз є ці вивіски. Абсолютно вірно. І, звичайно, з одного боку, а це з одного боку. З другого боку, величезна кількість будівель в Тернополі і в усіх містах належить до комунальної форми власності. І зрозуміло, що міська влада, як балансоутримувач цих будівель, хоче, щоб вони знаходили в відповідному вигляді. І саме тому, якщо законодавство в деяких випадках нас обмежує в діяльності, то приймаються правила благоустрою або деякі інші рішення, які приймаються переважно на сесіях міської ради, і саме цими рішеннями керується міська рада у своїх діях. Аналогічно в Тернополі є правила благоустрою, в яких чітко теж прописано, що таке вивіска, як вона повинна бути розташована. Тобто аналогічно, як в Івано-Франківську. Єдине питання, що ми не пішли такими поки що швидкими темпами, як Франківськ, тобто не прийняли ще цієї повністю концепції, ну, хоча вона є розроблена. Не штрафували, так? Зараз в листопаді почалась муніципальна поліція, провела рейди по центральній частині міста, перевірила всі документи, чи є вони в наявності погодження у якраз власників на рекламні вивіски і на рекламу, відповідно. Виписала приписи, але поки що нікого ще не штрафувала, тобто ми якраз з підприємцями на момент не сваримося, тобто даємо їм можливість все узаконити якраз ці моменти. А який штраф передбачений? Штраф для юридичних осіб передбачений від 50 неоподаткованих мінімумів, тобто від 850 до 1700 гривень. Ну, але ж ми бачили, що так більше 200 підприємців оштрафували, так, демонтували їхні вивіски у Івано-Франківську, і завершилося все тим, що суд скасував рішення. Тобто, в принципі, якщо далі натиснути, я так розумію, може завершитися знову ж таки такою ситуацією, що і далі буде самовільне розміщення. Тут ми хтось запитує у когось, де можна розміщувати, і якому кольорі, і в якій формі. Є, наприклад, якісь розміри. Пане Микола, можете сказати, що тут, тобто, так, це вивіска по закону згідно можна її чіпати, цю не можна. Ну, річ в тому, що, як сьогодні виявилося, що в нас є норми, по яких, власне, монтуються вивіски, тобто виготовляються вивіски для центру міста, для історичного. Ну, якщо багато хто не знав, то не дотримувалися, правильно? Так, відповідно, як виявилося, ніхто з моїх колег, в тому числі і я, не знали про такий законодавчий акт. Ось, можливо, це наше недопрацювання, можливо, це недопрацювання міської влади, тому що не донесла до нас. Вони є, але їх ніхто не дотримується. Почати потрібно з того, що вивчити ті норми, які є. Якщо потрібно, удосконалити їх, тому що, ну, те, що вони є, це не означає, що вони придатні для того, щоб їх дотримуватися. І тоді пробувати вже дотримуватися, особливо, знову ж таки, в центрі міста. Якщо так вдасться, було би добре. Ну, нещодавно Верховна Рада провалила важливий закон щодо реклами, так, де, в принципі, достатньо впорядковували питання щодо реклами. Але чи могла б вона допомогти органам місцевої влади щодо цих вивісок? Чи були там певні норми, які тут би ви мали б на що опиратися? Оцей проект закону, який якраз був, який би мав бути прийнятий 1 березня, так, його очікували дуже довго, в ньому досить багато речей було дуже добре впорядковані. Але, на жаль, на даний момент цей закон не прийнятий, його відклали. І коли він буде прийнятий, наприклад, Київська міська рада прийняла рішення про концепцію розміщення вивісок у місті Києві ще в травні минулого року, знаючи цей проект і надіючи, що його приймуть цей проект якраз. І вони ввели цю концепцію в місті Києві, вони впорядкували
центр міста, дуже багато підприємців змінили свої вивіски і реклами в місті Києві, але закон на даний момент не прийнятий. І тому добру справу зробили, але вона на сьогодні, скажімо так, не є 100% правовому полі. Але Київська міська рада пішла на це, і вона не скасувала свого рішення, і рішення про концепцію, утвердження концепції вивісок, воно існує в Києві. Аналогічно і у Львові існує ця концепція. Ну, нагадую, що ми традиційно працюємо у прямому ефірі 25-25-97, номер нашої студії. Якщо у вас будуть запитання, якщо вам не подобається те, що в центрі міста забагато вивісок різнокольорових, або навпаки, ви вважаєте, що це чудова підказка для того, що і де розташоване, телефонуйте, будемо раді вас почути. А зараз я хочу, щоб ми почули ще одного рекламніста, який працює власне в сфері маркетингу, і каже, що міська рада не мала би жодним чином втручатися і впорядковувати вивіски та рекламу у центрі Тернополя. Як на мене, питання штучно роздуте. Питання проблеми з вивісками, його можна впорядковувати. І проблеми, скажімо так, я не бачу в Тернополі надзвичайно критичною. Єдине бачу, не, скажімо так, невпорядкованість, це є. Але, скажімо, це робиться цивілізованими шляхами і методами. На сьогоднішній момент відбувається, як на мене, як на рекламіста, тиск на всіх підприємців, які знаходяться в транзитній міста. Тобто їх заставляють узаконити вивіски, які не були поставлені до того, після того, або демонтувати. Якщо вони не демонтують, їм дадуть штрафну станцію міська рада. Натомість, коли підприємці або фірми звертаються на погодження, вони виникають штучні відмовки, відписки, ну, в стилі портить вигляд будинку, архітектурна частина, і підприємці не можуть погодити, тобто їм створили проблему і не дають узаконити. Тобто, якщо, наприклад, фірма, я вважаю, порушила щось, їй треба заставити провести відповідність. Відповідність те, яке є, скажімо так, рішення міської ради, є правила благоустрою і є правила зміщення зовнішньої реклами, і давати людям узаконити те, що в них є. Якщо воно, скажімо так, перевищує площу, форму, да, так, підприємець їм має це поправити. Але коли їм дають 2-3 тижні або місяць на демонтаж, і не дають йому закону, то я вважаю, що це проблема. Я вважаю, що це перебільшення повноважень. Таке відчуття, що певні люди, які хочуть, щоб до них прийшли, просилися і вирішували питання підприємця самостійно в приватній формі. Як на мене, така ситуація складається. Ну, насправді, чи може бути така ситуація, що треба погодити певну вивіску, так, до когось прийти, затвердити, і, можливо, так це породжує певні корупційні складові ризики. Чи тут ми можемо нормами, положеннями регламентувати, що немає жодних небезпек, а так має бути, вам ніхто нічого не забороняє, тому що пан Михайло чітко навіть назвав слово тиск, тиск на бізнес, на підприємництво. Ну, я би так не сказав, чесно, тому що всі підприємці подають документи через центр надання адміністративних послуг. Тобто вони прямо не контактують з управлінням архітектури. Якщо ми будемо говорити про цифри, так скільки подали і якому затвердили? Ну, сьогодні сказали, що більше 100 було затверджено документів, а скільки кількість не було сказано сьогодні? 126 вивісок було погоджено. Це при тому, що суб'єктів підприємництва, які були зареєстровані, які, власне, мають вивіски, було втричі більше. Тобто ми маємо проблему з тим, що зараз наразі міською радою регламентовано те, що вивіски мають погоджуватися. Але ніхто не погоджує. Проте їх, ну, звична практика, що не всі їх погоджують. Тут важлива статистика, хто звертається і кому погоджують. Ну, так, типу, ця цифра. А якщо не звернулися, ну, то, власне, можна їх запитати. Пане Миколо, ви відчуваєте тиск на бізнес, якщо ми обговорюємо таку проблему? Чи тут є небезпека корупційної складової, що треба буде підприємцю ще затверджувати, потім вам переробляти і таке інше? Сьогодні було запропоноване хороше рішення з того приводу, щоб мінімалізувати корупційну складову. Просто робиться щось на штат брендбуку для міста, в якому буде чітко прописано, які вивіски, де можна встановлювати, які де не можна і як вони повинні виглядати. І йшла мова про те, що підприємцю не потрібно брати дозвіл, чи то в архітектурі, чи то не в архітектурі, неважливо, в якій установі, якщо в нього вивіска відповідає нормам брендбуку. І, відповідно, якщо вона відповідає, він її вішає, все добре. Якщо не відповідає,
То можна ще погодити, так? Попроситися. Ні, погодження, погодження вже просто не буде. Переробити тоді. Ну, тобто, у підприємця є норми, він згідно них робить вивіску. Якщо він виліз за ці норми і порушив їх, то до нього просто прийдуть. Я думаю, що потрібно спочатку попередження робити, а потім вже якісь, можливо, адміністративні міри приймати. Ну, але знову ж таки, це все залежить від того, до чого ми дійдемо в кінці. Бо так, як зараз, то, по суті, нічого не можна робити з тим, що є. Ніхто ні за що не відповідає. Ну, в такому разі це взагалі, напевно, дорого зробити такий брендбук, так? Тобто це ж треба все місто поділити, на яких вулицях що можна, що не можна, кольори затвердити. Тобто це величезна робота, яка ще може дуже багато часу затягнути. Що можемо зробити на сьогодні, враховуючи те, що вже є вже якесь рішення, так? І вже підприємцям щось треба робити, якось її чи змінювати, чи і взагалі чи доцільно змінювати, чи цікаво підприємцям змінювати, чи так, я знаю, ви наводили сьогодні приклад щодо Макдональдсу, так, які також в якомусь місті змінили свою жовту позначку на інший колір. Тому, в принципі, це не є страшно для підприємця, але корисно для міста. Ну, скажу, що брендбук не буде дуже дорогим. Якщо за це береться громадськість, наприклад, то я впевнений, що спільними зусиллями це зробиться досить швидко. Тому що я вже сьогодні говорив, що кілька разів вже піднімалось питання з громадськістю, це, але, на жаль, воно не втілювалось, не виливалось практично в площину. Сьогодні, я надіюсь, що сьогоднішня зустріч стане нарешті тим першим хорошим кроком до майбутніх дій, коли ми дійсно зробимо наше місто кращим. А зараз, звичайно, що треба, сьогодні прийняли гарне рішення провести, якраз створити робочу групу в складі депутатів міської ради, чиновників, громадських активістів, представників бізнесу, рекламних агенцій, спільно поговорити, прийняти якісь загальні правила дій, як правильно діяти, потім провести громадські слухання і на основі цього внести зміни в правила благоустрою, де чітко прописати, як треба діяти на цьому ринку якраз. Тобто поки що ніхто не буде нічого демонтовувати. Ну, в нас в історичній будівлі секонд-хенд. Це добре? Звичайно, що це не добре. Поки що, ну, я думаю, що треба, перш за все, достукуватися до власників, щоб вони самостійно, тобто це свідомість людей повинна діяти. Вони повинні самі розуміти, що вони роблять недобре, що не псують зовнішнє центральне частини місця. Є хороші приклади, от фірма КТС в центрі, є прекрасний приклад, коли вони раніше зробили не дуже добре, потім ми з ними довгий час спілкувалися. Вони повністю все заклеїли своїми продукціями. А сьогодні в них прекрасна вивіска і гарні вікна, хороший вигляд. І тут же поряд з'явився економ-клас, секонд-хенд, який, на жаль, ні по кольоровій гамі, ні по чомусь іншому не влаштовує ні нас, я думаю, впевнений, влаштовує громадян міста. Тобто треба працювати з підприємцями, звичайно. Тобто поки що ви на такому рівні законодавчому не можете змусити, забрати, зняти, переробити, поки не буде діяти вже певний документ важливіший. Ну, муніципальна поліція вже зробила приписи, робить приписи, тобто попереджає їх. Але ще раз наголошую, що з листопада проводиться робота поки що роз'яснювальна. Вона не є якась каральна чи штрафувальна. Поки що роз'яснювальна робота йде. То поки що штрафувати не будуть. Так, поки не що. Домовимося, не узгодимо якісь певні позиції. Я хочу, ми говорили про громадськість, і, власне, Франківськ, тепломісто, організація, вони рекомендують і розробляють класні проекти для тих, хто не хоче так змінювати вивіску, так, але чи вона багато коштує, і роблять це безкоштовно. Чи є в нас такі організації, які можуть в Тернополі це зробити? Я думаю, що є. Якраз от ця робоча група, яка от ініціювалася створення робочої групи сьогодні на зустрічі, думаю, що знайдеться бізнес, який буде готовий це зробити. Ну, до прикладу, Франківська, так? Коли рішення не було прийнято міською радою про певні якісь правила, як мають розміщуватися вивіски, але була ініціатива від громадськості, які розробили брендбук, які розробили певні правила, і свідомий бізнес, і соціально відповідальний бізнес справді змінювали свої вивіски. Це був невеликий відсоток, але це був великий всеукраїнський. Тобто вони робили проект, так, і вже потім хтось виготовляв. Скільки коштує заміна так, ну, нову вивіску зробити? Тобто, що ми розуміли, для підприємця, для власника магазину продуктового, так, я не говорю про великі мережі, які мають на це гроші, чи наскільки це затратно, щоб ми розуміли, це тиск чи не тиск? Скільки може коштувати вивіска? Ну, от вона червона, якась не зовсім симпатична, ми зробимо лагіднішу і зовсім іншу, але просто змінимо. Насправді все дуже відносно, тому що кожна вивіска має свою ціну, і оцінювати, скільки коштує заміна, це буде недоречно, я вважаю. Ну, але, скажімо, ну, давайте візьмемо за основу, наприклад, центр міста і оренду торгової площі в центрі міста. Я, чесно кажучи, я не цікавився, скільки коштує, але думаю, що там не менше 10 доларів метр квадратний коштує.
Ну, магазин має нехай там, ну, 100 квадратних метрів чи 50, ну, 50 для прикладу. Тобто в місяць підприємець, наприклад, платить $500 за оренду приміщення в комусь. Я думаю, що на тому фоні, скажімо, заміна вивіски, якщо не робити її, не ставити за ціль зробити її дорого, а поставити за ціль зробити її в певний бюджет, але стильно, щоб вона пасувала, то я думаю, що підприємець може цілком вкластися там $200-300, ну, до 500, ну, це місячна оренда його. Тобто, я вже, якщо він має гроші на оренду, значить 100% можна прийняти. Так, я думаю, що... І останнє запитання, підсумуємо, через скільки часу ви бачите, що може бути Тернопіль схожим, ну, скажімо, хоча б чуть-чуть, в Львові ситуація краща, так, насправді, зараз і в Києві, щоб ми розуміли, що так ми навели лад з вивісками. Рік-два, я думаю, можна цілком владнати цю справу. Ну, сподіваюся, що ми зробимо це якомога швидше за допомогою громадськості і зустрінемося в нашій студії через менш ніж рік і покажемо наше місто набагато краще без нав'язливих різнокольорових рекламних банерів. Це була програма «Тема дня». Зустрінемося завтра у цій порі. Кажу вам побачення.